Дивіться сьогодні. Введення воєнного стану в Україні. Що чекає мешканців міст і областей? Я не мажор. Акція на пропускному пункті Гоптівка проти законів номер 8487 та 8488. Гроші для потерпілих і продаж власного авто Дронова. У Харкові відбулося чергове засідання у справі ДТП на Сумській. Без двору та з жахливим будинком, як виживають мешканці Салтівки. Держпром помаранчевого кольору. Перша столиця приєдналася до акції проти насильства. Майже 400 юних спортсменів завітали до Полтави, аби поборотися за звання кращого каратиста. У Харкові пройшли всеукраїнські змагання з танцювального спорту. Подробиці далі у сюжетах. Приємного перегляду. Комендантська година не вводиться. Немає жодних умов для того, щоб скасовувати спортивні змагання або інші заходи, до яких звикли харків'яни. Театральні вистави, походи до кінотеатрів. Нічого це змінено не буде. Харків'яни не будуть відчувати будь-які зміни, які б порушували їх право пересування, або право на освіту, або право на роботу. Даний стан не вплине на будь-яку життєдіяльність громадян, але я вважаю, завдяки взаємодії всіх структур покращить рух, роботу і життєдіяльність. Всі підрозділи, частини Збройних сил України, які дислокуються на Харківщині, вони приведені у відповідний стан бойової готовності. Підрозділи Служби безпеки України переведені на посилений варіант несення служби. Підрозділи Головного управління поліції в Харківській області переведені на посилений варіант несення служби. Прикордонники діють відповідно до закону про оборону і захист державного кордону України. Обласна державна адміністрація сприяє всім правоохоронним структурам, силовому блоку, військовим частинам в здійсненні їх законної діяльності. Готові для того, щоб здійснити мобілізаційні заходи, але таких заходів поки що немає. Обстановка в області спокійна. Будемо створювати відповідні умови для діяльності військових частин і підрозділів, повністю сприяти їм, як це визначає закон, і підтримувати всюди порядок. Будь-яких перешкод громадянам у їхній щоденній діяльності не буде. Дійсно, наряди посилені, безпека дорожнього руху посилена, на в'їздах і виїздах міста і посилені кількість патрулів нарядів, але будь-яких, скажімо так, перешкод громадянам зі сторони поліції не буде. Поліція продовжує як сервісний орган обслуговувати населення по захисту їхніх прав і свобод і забезпечення охорони громадського порядку. Робота військових комісаріатів міста Харкова і Харківської області проводиться в плановому режимі. Уточнюються облікові дані військовозобов'язаних оперативного резерву першої черги, оперативного резерву другої черги. Практично нікого ми зараз не з військовозобов'язаних не викликаємо до військових комісаріатів, виключно в телефонному режимі. Тобто оті дзвінки або розміщення в інтернет-мережах, що військові комісаріати присилають там, і так далі, викликають там велику кількість військовозобов'язаних, це не вірно. На даний момент времени изменений в режиме пересечения государственной границы, в том числе и с Российской Федерацией, не предусматривается. Если они будут вводиться, то вы узнаете об этом как граждане Украины. Все объекты так званої критичної інфраструктури більше пильно і ретельно охороняють. В першу чергу, це те, що забезпечує життя громадян. Транспорт, несправедливо про це кажуть, метрополітен, військові об'єкти, склади, енергетичні підприємства, підприємства, які дають Харкову воду. Все це
буде додатково охоронятися для збереження потенціалу цих підприємств. Збори людей, мітинги, маніфестації – все це конституційне право громадян. Тому виконуйте закон, ніхто не буде заперечувати. Якщо на цих мітингах не буде звучати антидержавна, антиукраїнська пропаганда або заклики до повалення конституційного ладу, будь ласка, демонструйте. Щойно завершилася наша Рада оборони Херсонської області за участю всіх представників правоохоронних органів, силових структур. У випадку введення військового стану Верховною Радою України, відповідно вжити заходів, згідно нашого типового плану оборони, який є в нас розроблений, затверджений в межах Херсонської області. Друге, всім представникам, всім керівникам правоохоронних органів і силових структур, органам місцевого самоврядування, департаментам мобілізаційної підготовки, охорони здоров'я і так далі, актуалізувати з урахуванням погодних умов, з урахуванням сьогоднішнього кліматичного стану і з урахуванням відповідних актів агресії, які є в Азовському морі, і можливої сценарію загрози, актуалізувати свої плани заходів і їх, відповідно, в цьому типовому плані нашому прописати. Третє. Щойно була заява президента України. Він підтвердив те, що воєнний стан вводиться на місяць для того, щоб уникнути будь-яких спекуляцій, там, вибори чи не вибори, там, і так далі. На сьогоднішній день план мобілізаційної підготовки і військовий стан, який вводиться в Україні, він стосується передусім військових підрозділів і правоохоронних структур. Саме для того, аби актуалізувати свої дії і посилити заходи охорони безпеки, посилити мобілізаційні свої плани, поповнити комплект військових і так далі. На території Херсонської області достатня кількість Збройних сил, аби уникнути можливу агресію. Конкретний план заходів буде після вказівок Генерального штабу України, які ми проведемо ще через Раду оборони Херсонської області. Питання щодо часткової або повної мобілізації на території як Херсонської області, так і на території України поки що не стоїть. Збройні сили України мають достатньо сили засобів для того, щоб стримати агресію нашого північного сусіда. Я хочу звернутися до голів райрад, щоб, якщо це потрібно, терміново збирати свої ради і підтримувати всі звернення, які сьогодні будуть стосуватися обороноздатності нашої країни. Стосовно обласної ради, звертаюся до депутатів обласної ради, щоб ми, якщо буде запотрібно, збирались і оперативно реагували на всі ті заходи, які будуть сьогодні запотрібні. Вчора, по суті, відбувся перший відкритий акт агресії Російської Федерації. Якщо ми подивимося, з 2014 року, то постійно у нас або зелені чоловічки, або їх там нет, або шахтери, або трактористи, або ще хтось. Всюди Росія показувала всьому світу, що їх там нет. Ми всі розуміємо, ми знаходили їх паспорта, ми знаходили їх шеврони, ми знаходили всі і так далі, купа всього, але їх там нет. Вчора був це перший акт військової агресії, відкритий по відношенню до нашої держави. Згідно закону України, згідно посадових обов'язків президента України як Верховного Головнокомандуючого, згідно посадових обов'язків Ради національної оборони, це питання мало бути зафіксовано і відповідно є алгоритм. І взагалі світової спільноти зможемо організувати адекватні заходи протидії російської агресії. Сегодня, 25 ноября, состоялась акция протеста против законов, которые организовала южанина, ставленница Порошенко. Это законы 84-87 и 84-88. Это законы про растаможку, которые коснутся абсолютно всех. Также эту акцию поддержало несколько организаций общественных города Харькова. Здесь был практически коллапс, но транспорт не останавливался. Контрольно-пропускной пункт, как вы видите, он проездной и машины движутся. То есть никто не замерзал, никого не блокировал. В то же время на Западной Украине все заблокировано, акции протеста в стране возрастают. Это все благодаря тому, что южанина приняла законы, которые антинародные. Просто нету денег на растаможку, которую предложили. Поэтому большинство людей должны палить свои машины или продавать. Все такое. Молодец, парень. Ну конечно, да.
Прийшла заява Ковальової Марії Володимирівни. Це потерпіла наступного з міста, яка Ковальова Марія Володимирівна. Цією заявою підтверджує, що немає, то не матиме в подальшому будь-яких претензій та вимог щодо відшкодування моральної матеріальної шкоди до Зайця Валерії Олегівни. Завдані йому потерпіли внаслідок транспортної пригоди, яка відбувалася 18 жовтня 2017 року в місті Харкові, події транспортних засобів Дронова Олександра Геннадія Олексійовича та Зайця Валерії Олегівни. Так як мені повністю відшкодували всі збитки з боку Зайцевої. Підтверджують цією заявою, що я Ковальова не маю намір подавати цивільний позов у кримінальному провадженні в частині вимог до Зайцевої Олени Олегівни. Та не буду подальше подати спокійним позов проєкту цивільного судочинства. Перш за все, у якості матеріалів, які характеризують особу Зайцеву Олени Олегівни, я просила та прошу долучити до матеріалів справи медичну документацію. Це виписка з історії хвороби відносно стану здоров'я Зайцевої Олени Олегівни з 2007 року, з моменту отримання нею відкритої черепно-мозкової травми та інші тілесні ушкодження, що нанесуть. Зайцева Олена Олегівна щорічно проходила обстеження та лікування, про що зазначено в кожній з довідок, які я прошу долучити. Крім того, я прошу долучити до матеріалів справи розписки та платіжні документи щодо перерахування грошових коштів потерпілим, представникам потерпілих у даній справі на загальну суму 650 тисяч гривень. Це гроші, які перераховувалися родиною Зайцевої Олени Олегівни за її проханням. Прошу долучити скріншот екрану з сайту RST.ua щодо продажу автомобілю Дронова. Під час своїх показів у суді з дому засідання Дронов визнав, що дане об'яву він давав, на даному сайті розміщував. І стосується стану здоров'я обвинуваченої Зайцевої. Я не заперечую проти долучення розписок і відомостей про відшкодування збитком потерпілим. Також не заперечую, що стосується відомості про продаж транспортного засобу, то я вважаю, що це не відноситься до розгляду даного кримінального провадження, тому я заперечую. Оскільки так матеріал справи в томі 6-му, а справа 144-150, знаходяться вже судово-медична експертиза, яка проводилась за клопотанням адвоката Кози. В даному випадку я також заперечую про долучення тих ксероксів документів. Як сказали, грошових коштів. Ваша ціль тут, я вважаю, лично не тільки є, це маленька хитрость. Ну, во-первых, фамілія Іванова. Тепер. Очень здесь, вот, уважаемый адвокат сказал, очень трудно было определить, где мы находимся. Весь город, вся Украина знала, что мы находимся в четвертой неотложке. К нам никто не приезжал, а эти кошти под фамилией Иванова. А почему именно под Ивановой? И обратите внимание, следователь точно, сначала не было известно, потом следователь установил. А почему следователь должен устанавливать, что это под фамилией Ивановой? Ваша честь, я прошу принять мое заявление, я против. Він же визнав, що він буде відшкодовувати шкоду, ну, але такої можливості на даний час немає. Питання, які вони були на самому початку, такі вони і залишилися. Ми під час судового розгляду не з'ясували жодного питання, яке цікавить мене як захисника і мого клієнта з приводу цих незрозумілих експертиз. Ну, але суд це влаштовує. Тому, на превеликий жаль, єдина можливість – це тільки подання апеляційної скарги на вирок. Документація, підтверджуюча ту чи іну обстоятельство касательно личності обвиняємого, вона судом повинна бути учтена. Це прямо предусмотрено Уголовно-процесуальним кодексом України. Поэтому, в общем-то, и мной было принято решение прикрепить этих документов. Поэтому это ходатайство я сегодня заявляла. Три потерпевших отказались от иска по отношению к Зайцевой. Каждый раз, когда какие-то денежные средства принимают потерпевшие, начинается невероятная травля в средствах массовой информации. Мои потерпевшие от своих требований к Зайцевой не отказываются. И не готовы рассматривать вот эти перечисления по 50 тысяч, благодейную допомогу, рассматривать как доказательства, смягчающие вину Зайцева. Поэтому и наша позиция в этом деле будет принципиальная, поскольку целевое назначение было указано благодейная допомога. Денежные средства перечислены были. Вот фамилия Иванова без согласования. Судебное заседание оголошується перерывом до 27 листопада 14 года.
Дом у нас не молодой. Один раз ремонт у нас делался всего лишь в подъезде за 50 лет. Окна уже просто скоро будут вываливаться. Все тепло у нас из подъезда уходит на улицу. На двух подъездах счетчик отопления. Получается, мы тоже за это тоже платим, потому что у нас и батарея в подъезде. Вот это главные наши проблемы в подъездах. Мы оплачиваем коммунальные платежи, у нас не делается ни ремонта капитального, ни труб, ни электрики. Все у нас, как говорится, то, что в квартирах это одно, это наша проблема. Но у нас же есть проблемы в подвале, которые у нас коммунальщики просто не проводят профилактику. Жилкомсервис с тех пор, как стал нашей управляющей компанией, то есть услуги стали в несколько раз хуже. Дворники не заметают, ходят, подбирают слегка мусор руками, то есть уборка минимальная, то есть особо ничего не видно. Никаких ремонтов ни в подъезде, ни прочих аспектов не выполняет. У нас довольно большой двор. Постепенно превращается в парковку. По нашему настоянию они поставили заградительные заборчики, потому что машины заезжали вообще во двор. Двор, который когда-то был весь в качелях, в лестницах, дети игрались, гуляли. А сейчас здесь вообще негде нашим детям, внукам ни играть, ни гулять. И у нас большая просьба принять какие-то меры по благоустройству нашего двора. Знаєте, нарешті дуже приємно, що про проблему стали говорити вголос. Оскільки ми знаємо, що гендерно обумовлене насильство і взагалі проблема насильства, вона завжди в суспільстві приховувалася. Ми почали про це говорити, про те, що ця проблема існує, що жінки, які потерпають від домашнього насильства, вони зараз мають змогу звертатися і до поліції, і до громадських організацій, яких також уже потужна мережа. І взагалі не по кутках цю проблему озвучувати, а звертатися і до медичних закладів, оскільки я знаю, що в Харкові діє така програма, яка навчає і лікарів розпізнавати наслідки насильства щодо жінок і взагалі до дітей, і повідомлювати про ці випадки до уповноважених органів. Тому ця проблема вже зараз, скажімо, на крок далі вже пішла вирішуватися, і це дуже приємно, і ми маємо надію, що так піде далі. Мета акції – привернути увагу суспільства до проблем гендерно зумовленого та домашнього насильства стосовно жінок та дівчат в суспільстві. Сьогодні ми будемо підсвічувати будівлю Держпрому, п'ятий під'їзд, у помаранчевий колір. Помаранчевий колір є офіційним кольором акції. Це колір надії, колір свободи. В Харківській області, в місті Харкові, ця акція відбувається вже в другий рік поспіль. Минулого року підсвічували пам'ятник «Україна летить» на площі Конституції, а сьогодні ми вирішили підсвітити будівлю Держпрому, так як це визначна будівля для міста Харкова, це вже 90 років будівлі, наступного року буде святкуватися, і це пам'ятка ЮНЕСКО. В середньому працівниками поліції Харківського регіону щорічно реєструється близько 6 тисяч фактів домашнього насильства. Це я кажу про те насильство, яке не має ознаки криміналу. Це факти адміністративного характеру та жорстокого поводження з дітьми. Генеральна асамблея ООН оголосила 25 листопада Міжнародним днем боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Ця дата обрана в пам'ять про сестер Мирабель, трьох політичних активісток, які наважилися кинути виклик домініканському диктатору Рафаелю Трухільо. За свою боротьбу, за свою пісню свободи жінок було жорстоко вбито. Але їхня смерть сколохнула страшний народний гнів, і диктаторський режим був знищений. Дата смерті сестер, 25 листопада, стала символом визнання проблеми гендерного насильства у світі. Всі травми психологічні йдуть з дитинства. Якщо батько бьет мать, то ребенок видит, как это все происходит, и подсознательно ищет себе такого же спутника жизни. Возможно, он не хочет, допустим, девочка, да, не хочет, чтобы ее муж ее избивал, но подсознательно она выбирает именно такого спутника жизни. Ну, я думаю, пока будут такие акции проводиться у нас в стране, то будем закликать, так сказать, людей к тому, чтобы насилие прекратилось. Конечно, эта ситуация существует, и надо с этим что-то делать. Но если мужчина поднял руку на женщину, то я считаю, что это преступление.
За это надо наказывать, за это нужно нести наказание. В данный момент происходит Кубок Украины по Киокусин, версия КВФ, международная организация. В сегодняшнем турнире принимает участие 360 спортсменов из 10 областей Украины. И также к нам приехали друзья из Республики Молдова. Так что как бы очень солидное представительство на турнире. И идут хорошие, ну, хорошего уровня бои с хорошими подготовленными спортсменами. Полтава была выбрана в связи с тем, что на хорошем уровне проводились ранее турниры. Поэтому мы доверили руководителю, вице-президенту Федерации Киокусин Карате Украины Дмитрию Баклащуку, который является директором филиала Полтавской области нашей организации. Этот турнир детско-юношеский Кубок Украины, он проходит начиная с категории 6 лет, это мальчики и девочки, да, и заканчивая категорией 16-17 лет. Вот, то есть именно в этих категориях полностью, да, 6-7, 8-9, 10-11, 12-13, 14-15 и 16-17 проходят поединки между спортсменами в категории мальчики, юноши и также девочки. В Киокушине масса на данный момент международных федераций, да, вот, и каждая пытается быть лучше, да, то есть это порождает определенную конкуренцию, заставляет каждого быть лучше, каждый день становиться. Вот, и на данный момент, в принципе, все турниры направления Киокушин карате в Украине проходят на достаточно высоком уровне. Вот, и это приятно. То есть, соответственно, есть рост и спортивный, есть и в плане организационном рост, да, и это приятно и зрителям. Видна работа и непосредственно инструкторов, видна работа организаторов, да, то есть руководителей федераций. Вот, большой интерес и у мальчиков, и у девочек. Вот они с удовольствием приходят в наши залы, тренируются. Это супер. Дети растут здоровыми. Это самая главная наша задача. Открытый чемпионат города Харьков по танцевальному спорту и всеукраинские соревнования по танцевальному спорту. Эти соревнования проходят впервые, но Харьков – это спортивная танцевальная столица, и мы очень мечтали с Ольгой Павляховой, с моим соорганизатором сегодняшних соревнований, провести это мероприятие. Мы к нему долго шли, и вот оно сегодня состоялось. Представлены на соревнованиях латиноамериканские танцы и европейские танцы. Больше 15 областей сегодня принимают участие в нашем мероприятии. По предварительной заявке это более 700 участников. Также в нашем мероприятии принимает участие более 40 судей. Очень многие из них являются судьями национальной категории и международной категории по танцевальному спорту. Есть партнерские качества, есть технические качества, есть качества музычные, так, которые пара представляет. Сукупність цих всіх критеріїв і оцінюють судді. Досить сильні учасники приїхали. Ми маємо пари, які є фіналісти України, є також переможці багатьох міжнародних змагань. Відповідно, склад досить таки впевнений. Категория взрослые, чемпионат Харькова, первое место. Сегодня мы победители. Сложности как таковых я не заметил. Очень понравилась площадка, очень большая. Для нас, для танцоров, понравилась площадка, понравилась публика. Организация тоже очень на хорошем уровне. К каждому турниру мы подходим с такой задачей, чтобы себя перетанцевать, а не своих конкурентов. Поэтому, в принципе, каждый турнир сам по себе сложный для нас, потому что ставим себе высокие планки, которые сами же хотим покорить. Подготовка, в принципе, как и к другому соревнованию, проходит очень интенсивно. То есть каждый день мы танцуем и утренние тренировки, и вечерние тренировки. Но чаще всего, если у нас на выходные соревнования, мы танцуем финалы. Мы стараемся не выходить из формы и все время в нон-стопе тренироваться. Поэтому к этому турниру готовились так же хорошо, как и к другим предыдущим.